Ось такі хащі утворилися навколо комплексного меморіалу «Сосенки» у Рівному. Тут розстріляли 18 тисяч євреїв. Однак нещодавно у Рівному почали говорити про те, що навколо цього кривавого місця представники Національної поліції в Рівненській області хочуть збудувати собі котеджі. Ось це могили, ось ров. І ось дорожка між тут, і ось вони вже дома їхні. Будинки ось, і по кругу, повсюду. Котеджі. Прямо вокруг меморіалу. Ця земля навколо меморіального комплексу «Сосенки» дійсно знаходиться у постійному користуванні Нацполіції в Рівненській області. Однак першочергове її призначення – для ведення сільського господарства, а не будівництва. Поліціянти кажуть, нині ведуть переговори щодо зміни цільового призначення цієї землі. У свій час стояло питання щодо створення кінної міліції, і ця ділянка була виділена саме для цих цілей. Зараз одна з основних завдань керівництва Національної поліції на місцях – це забезпечити ефективність роботи через, в тому числі, і стабільне житло. Та ускладнює весь цей процес будівництва житла для поліцейських – ось це сусідство із меморіальним комплексом «Сосенки». Голова міської громади євреїв у Рівному Герш Фраєрман переконаний, навколишні землі потрібно ще досліджувати. По цим документам свідчить, що ще є деякі ями, які не досліджені. Тому для того, щоб зараз зробити якісь висновки по межах санітарної охоронної зони, треба провести додаткове дослідження. Герш Фраєрман додає, що не проти зведення навколо меморіалу будинків, однак каже, хоче, щоб перед початком будівництва були чітко визначені санітарно-охоронні межі. Щоб, бува, житло поліцейських не з'явилося буквально біля могил загиблих євреїв або ще в гіршому випадку на їхніх кістках. Тому нині шукають рішення, як задовільнити і одних, і інших. А за чий рахунок будуть зводити житло для правоохоронців, наразі невідомо, кажуть самі ж поліцейські. Головне сьогодні – змінити цільове призначення ось цих 10 гектарів навколо меморіалу «Сосенки» під будівництво. Вікторія Петренко, Владислав Кругляк. Новини Рівного.